Добрий день! Я Діана Храпко, навчаюся в 40-й групі та здобуваю професію кухаря та кондитера. І сьогодні я приготую різдвяний пиріг з дріжджового тіста та чізкейк Нью-Йорк. Приємного вам перегляду! Для приготування різдвяного пирога нам потрібно 500 г просійного борошна, 250 мл теплого кефіра, 50 г розтопленого вершкового масла, 2 яйця, 2 столові ложки крохмалю, 1 столова ложка сухих дріжджів, пів чайної ложки солі та 70 г цукру. У глибоку ємкість виливаємо кефір, додаємо дріжджі, цукор та все це гарненько перемішуємо. В окремій посудині збиваємо яйця. І виливаємо до загальної маси. Перемішуємо. Додаємо вершкового масла і знову гарненько перемішуємо. Потім додаємо сіль, крохмаль, і перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить еластичним та повільним. Накриваємо його харчовою плівкою та рушничком, щоб не обвітрилось. І відправляємо в тепле місце, щоб воно збільшилось в об'ємі на 1,5 години. Тісто в нас дуже гарно підросло. Поверхню стола присипаємо борошном. Викладаємо тісто та трішки вимішуємо. Потім потрібно розділити тісто на 3 рівні частинки.
Кожну частинку розкатуємо вкруг. Викладаємо тісто на деко, застелене пергаментом, змащуємо вершковим маслом та посипаємо цукром. І так робимо з рештовими частинами тіста. Проте останній шар ми не змащуємо маслом та не посипаємо цукром. Майбутній пиріг розрізаємо на частинки. Отож, починаємо формувати пиріг. Для цього візьмемо шматочок, зробимо надріз посередині, зліплюємо краї та вивертаємо один шматочок тіста, як це я роблю на відео. І ось такий гарний листочок у нас виходить. Так ми робимо з рештою шматочками тіста. За рахунок того, що кожний шар тіста ми змащували вершковим маслом, воно в нас виходить слоїстим. Сформований пиріг ми змащуємо жовтком та посипаємо кунжутом. Залишаємо пиріг на 10 хвилин, щоб він розстоявся, та кладемо випікати до золотистого кольору при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. І ось такий пиріг у мене вийшов. Він дуже смачний та пухкий. Приготуємо чизкейк. Для основи нам потрібно 200 г просіяного борошна, 2 чайної ложки води, 1 жовток, 90 г цукрової пудри, 110 г вершкового масла та щіпка солі. Спочатку перетираємо вершкове масло з пудрою. Ось така маса повинна вийти. Потім додаємо жовток та воду. І перемішуємо. Додаємо в борошно щіпку солі та замішуємо тісто. Довго замішувати не потрібно, буквально 2-3 хвилинки. Замотуємо тісто в харчову плівку, трішки розплющуємо і кладемо в холодильник на 30 хвилин.
Ну ось, пройшло 30 хвилин, забираємо тісто з холодильника і нарізаємо його до вільної форми. Беремо деко, застелене пергаментом, і викладаємо на нього печиво і випікаємо при температурі 180 градусів 10-15 хвилин. Ось таке печиво в мене вийшло. Подрібнюємо його в крихту. Розтоплюємо вершкове масло та додаємо до нашої основи і добре перемішуємо. Беремо фольгу та обмотуємо нею нашу форму для чизкейку. Беремо нашу основу і утрамбовуємо в формі. Робимо бортики і відправляємо нашу основу в морозилку на 10 хвилин. Готуємо начинку для чизкейку. Для цього нам потрібно 500 г сиру маскарпоне, 2 яйця, 90 г пудри, 125 мл вершків. У глибоку ємкість висипаємо крем-сир та змішуємо його з пудрою. Додаємо вершки та перемішуємо. В окрему посудину розбиваємо яйця. Та частинками вливаємо в нашу загальну масу і розмішуємо до однорідності. Сирна начинка готова і виливаємо її у форму.
Беремо більшу форму та кладемо туди наш чізкейк і наливаємо в деко води. Це ми робимо для того, щоб під час випікання наш чізкейк не деформувався. Приступаємо до презентації. Для цього я взяла полуницю, цукерки та розтоплений шоколад. Коли чизкейк повністю вистиг, виливаємо шоколад і розрівнюємо. Ну і найцікавіше – прикрашаємо наш чизкейк. Ось такий чизкейк в мене вийшов. Він дуже смачний та ніжний.